Щеплення від кору як перепустка до навчального закладу. Уряд Німеччини запроваджує обов'язкову вакцинацію для дітей та підлітків. Порушників будуть штрафувати. Тетяна Логунова розкаже більше. З березня наступного року без щеплення від кору в дитячі садки і школи Німеччини не пускатимуть. Ані учнів, ані персонал – від директора до технічних працівників. Уряд країни затвердив законопроект про обов'язкову вакцинацію від цієї хвороби і дітей, і підлітків, а також дорослих, які працюють в навчальних закладах. Ніхто в Німеччині не повинен більше хворіти на кір. Це надзвичайно заразна хвороба. Вона протікає дуже важко і в найгіршому випадку може призвести до смерті. Для батьків, які відмовляться вакцинувати дітей, законопроект передбачає штрафи у розмірі 2,5 тисячі євро. Аргументи противників щеплень міністр теж вислухав, але вони його не переконали. У дискусіях стосовно вакцинації ми часто чуємо про свободу вибору і право розпоряджатися власним тілом. Але я вважаю, що в цьому законопроекті теж йдеться про свободу. Про свободу знати, що в кімнаті, потязі або літаку, де я знаходжусь з іншими людьми, мені не загрожує інфекція. Це не потрібна загроза, адже від кору є безпечна і ефективна вакцина. Вакцинуватимуть людей безкоштовно. Для зручності щеплення можна буде зробити у кожному лікарняному пункті, окрім стоматологічного. Мета обов'язкової вакцинації від кору – досягти колективного імунітету. Це можливо тоді, коли щеплення мають 95% населення. Наразі ця квота в Німеччині значно нижча. Від початку цього року на кір в країні захворіли 420 людей. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».